Чергову спробу тютюнової контрабанди припинили прикордонники Мукачівського загону на кордоні з Румунією. Цієї ночі в ході перевірки оперативної інформації військовослужбовці відділення Великий Бичків спільно з офіцерами оперативно-розшукового відділу помітили осіб, які рухалися у бік кордону із пакунками на плечах. Військовослужбовці негайно розпочали переслідування невідомих, проте зловмисники, скориставшись значним віддаленням від наряду, вдалися до втечі. На місцевості, де були контрабандисти, прикордонники виявили 6 пакунків, обгорнутих у чорний поліетилен. Зловмисники планували перемістити до сусідньої країни 4180 пачок сигарет без марок акцизного податку України. Тютюнові вироби доставили до прикордонного підрозділу та згодом передадуть працівникам митниці.